На 11-ту ранку цілодобову варту зірвала навала дзвінків. Вінничани масово скаржились на відключення електроенергії. Без світла залишились мешканці приватного сектору – Кореї, Старого міста, хутора Шевченка та малих хуторів. Зникло воно і у деяких багатоповерхівках. Це відключення по старому городу в нас потрапило дві котельні – це по Глінки і по Примакова 23. І також котельня – це Блюхера 20, від якої заживлена школа 20. В цей час в Обленерго його генеральний директор Андрій Поліщук пояснював, на ремонт закрили третій енергоблок Запорізької АЕС. Через це і виник дисбаланс. Споживання енергії іноді перевищує її виробництво, тож довелося ввести аварійний графік відключень. Від учора почали тимчасово вимикати світло вінницьким підприємствам, а от оселі вінничан обіцяли поки що не чіпати. Вчора було відпрацьовано 6-7 чергу графіків аварійних відключень по населенню. Відключалися і Барський, і Бершицький, і Вінницький район, і Гайсінський. Взагалі по області майже всі райони задіяні в цих розвантаженнях. Місто Вінниця буде відключатися в останню чергу. Скажу наступне. Ми відпрацювали графіки таким чином, щоб населені пункти, які забезпечені електроопаленням, відключались також в останню чергу. Та поки тривала прес-конференція, плани змінились. В 10:40 отримали ми розпорядження по оперативній вертикалі застосувати графік в повному обсязі. Цей графік передбачає 10 черг. У нас ще передбачений спеціальний графік аварійних вимкнень, в який вже залучені лінії 110 кВт. Це за умови, якщо низька ефективність графіка аварійних вимкнень, ось цього, на який на даний час вже введений, і погіршення ситуації в енергосистемі, вона не стабілізувалась. Коли і наскільки вимикатимуть світло, в Обленерго не знають. Кажуть, вимушені це робити по команді диспетчера енергосистеми з Києва. Щоправда, максимальний час відсутності електроенергії окреслили. Це 2-3 години. Скільки триватимуть аварійні відключення, поки що невідомо. Є інформація, що ремонт третього енергоблоку Запорізької АЕС планують завершити за 5 днів. Та поряд з тим є й інша проблема. Запасів вугілля на складах теплових електростанцій залишилось менш як на тиждень. Тож в Обленерго просять з розумінням поставитись до проблеми та економити електроенергію. Особливо з 8 до 11 ранку та з 17 до 20. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».